Бенке Валерія. Отримали квиток в доросле життя випускники природничо-гуманітарного коледжу ДВН «Заужну». Ще вчорашні студенти діляться яскравими спогадами про студентське життя, дружній колектив, викладачів, які завжди прийдуть на допомогу та специфіку навчання в умовах пандемії та війни. Тепер для новоспечених фахівців настав новий етап життя. Плани випускників різні. Хтось піде працювати за спеціальністю, а хтось продовжить здобувати освіту. Пов'язує їх всіх одна мета – працювати на розвиток та відбудову України. Ще вчорашні студенти отримали дипломи і діляться своїми емоціями та спогадами. Сьогодні прекрасний день, ми отримали наші завітні дипломи, про які ми довго бажали, стагалися та й сумлінно йшли до них. Ця дорога була доволі тернистою, але з нею нам допомагали наші викладачі. Вони в будь-яку хвилину дня, часу, особливо під час дипломних робіт та під час курсових робіт допомагали нам. Хочу відзначити їхню справедливість, сумлінність і віддачу себе всієї своєї душі справі. Я дуже радий побувати на даному заході, дуже радий, що відучився вже. Радий побачити знову своїх сукурсників, вчителів. Класний у нас колектив, класні керівники. Всі завжди нас підтримували, ніхто ні в чому не відказував нам. Взагалі все супер. Хоч на заваді повноцінному навчанню стала пандемія, а далі війна, здобувачі освіти здружилися та насолодилися студентськими роками. Це набагато зменшило наше студентське життя. Але незважаючи на це, воно було яскраве. Навіть за ці маленькі часи, які ми були разом, то ми дуже багато чого зробили, достигли нових сил та дістали нових навичок. Ми здружилися та, думаю, надалі будемо дружити все життя. Тепло згадує період навчання в природничо-гуманітарному фаховому коледжі Богдан Черничка. Випускник отримав не тільки диплом, а й нагороду. У цьому коледжі я багато чогось навчився. Перше, що я навчився, це відповідальності і комунікації з іншими людьми. У коледжі прекрасний колектив, який допоможе студентові в будь-який час. В цьому коледжі я отримав перше – це диплом і це нагороду за спортивні досягнення. Наш спортивний колектив мені, по крайній мірі, дуже сильно допоміг розвивати свої спортивні навички. І вони мені дали можливість їх показати у суспільному житті. В подальшому Богдан планує поступити до ВНЗ на заочну форму навчання та пов'язати життя з військовою справою. Про навчання новоспечених випускників розповідає куратор групи «Програмна інженерія» Людмила Данько-Товтин. Для програмістів дистанційна форма навчання була дуже зручною. Це їхня спеціальність – вчитися дистанційно, опановувати новітні якісь інтерактивні методи освіти, викладання, навчання. Трошки важче десь, можливо, це викладачам, таким як філософам, а іншим географам прекрасно. Карта, все підтягнув, показав в інтернеті. Навчання обалденне, багато вільного часу з'являється у студентів. Для викладачів трошки навантажено, бо більше часу йде на підготовку до дистанційного навчання. Але в умовах війни хлопці дуже вмотивовані, вони всі вчаться, всі працюють, розуміючи, що прийдеться відбудовувати державу в цей тяжкий час. Це знаменна подія для випускників, незважаючи на важкі часи, розповідає директор коледжу Володимир Росоха. Важкі були ці часи пандемії, але ми, наші викладачі і наші студенти справились, бачите, успішно склали випускні державні атестації, і сьогодні вони з радістю будуть отримувати свій мріяний диплом. Я їм хочу побажати у цей час такий, щоб всі їхні плани, всі їхні мрії здійснилися. Загалом квиток в доросле життя отримали близько 140 випускників. Ці новоспечені спеціалісти в подальшому працюватимуть на розвиток та перемогу і відбудову України.